Так. Що у нас показує погода? Дощу поки що немає. Але... Ні, мені кажется, він вряд ли сьогодні піде. Так що, майже зря ми вчора чистили той спот. До речі, на цьому споті, що я зараз покажу, Влад уронив охранника на землю. Не знаю, якщо він розрішить, то ми вставимо це в якесь відео. Чи перед цим відео, чи наступним, ось на цьому споті. Потім побачите. Вийшли розкатати, ждемо Філіпа. Хай він вийде. Добрий вечір всім. Знаєш, що я думаю? Дратуті. Може цей? Зняти на перілки ті щось? Ті, що напротив площаді? Можна, кстати, поки ще не вечір. Що то в ідеалі, щоб щось взяти на больницю, ну блін, там жорстко, реально. Де-де-де. На цій, на больниці, поняв? Наскоро там скоро допомога. Я поняв. Ждем Фільчика. Йо-йо-йо. А що я мав розказати? Зові поклонниці якісь мають подогнати туди. Таке діло. Мені тут дівчинка Тамара, криворога має, короче, переслати маєчку. Тамара, велике тобі, короче, спасіба і в долгу не останусь, йопки. Окей. Тобі привіт з козятини з Вінницької області. Вона навіть не в курсі, що я звізда СТП. Да? Да. А що вона думає, що звізда не, вона цього? Ні, просто, короче, дівчинка понравився, типа, маєчку, типа, предложила, кажу, ну йопта, я не проти. І дивися, кохана вибиває дітей. Не помню, який сезон, якийсь там, короче, випуск. Скоро, може, буде ще щось подивитися. Новий канал. Половинки. Жду дзвонка. Все буде чітко. Короче, дивись. Стань тут. Да, стань тут. Тут стань. Стань тут. Отам аж. На сухеньку займай. О, зараз я подивлюся, як звідти буде. Ти мене знімаєш, тут робиш трьоху, далі ведеш отак от. Типу я стел роблю і уїжджаю. Тільки ти вже знімаєш, ти нічого. Що таке? Треба йти по парафін і, мабуть, на перілку якусь. Я хочу, мабуть, на одну із періл. Підемо тоді, попробуємо. Хлопчик буде робити бордслайд з періли. Це буде дуже опасно. Може 50. Сьогодні зробили з першої Олі. Упс. Удалець. З першої не вийшло. Удалець. Сьогодні зробили з першої Олі. З розв'язаними руками. Все для вас. На самом деле, це вже другий дубель, ну нічого, ми їм не розкажемо. Йось, типа, я біжусь. Я завтра ж на роботу їду. Що ти страдаєш? Це Ярик, короче. Днем рождения. Ярик. Ярик не празднує. Самого лучшого. Не празднує, ну. Ну, все, не стяг. Юбілейчик. 25, так? 25, в пірдом скажу. Я пересвіте. Ну... Не знаю, для... Все, для этого можно вырубить. Да? Это влог. Короче, треба... С твоей перилки попробовать сделать борслайд. Какой лучший ракурс, блин? Итак, хлопцы. Владик готується до процесу проби бордслайду. І зараз ви можете бачити, як Влад натирає перилу парафіном. Що ти там наганяєш?
материал на канал. Ты помнишь прибиральники? Добрый вечер. Здравствуйте. Что вы? Пару слов в камеру. Пару слов для камер. Это я. Джорджо, брат Филиппа. Не будете мене с Филиппом. Здравствуйте. Не говорите дебильное слово. Здравствуйте. Это я знаю. Джорджо, дайте сигарету. Джошуа. А. Уже Джошуа, вчера был Джорджио. Был Джошуа всегда. Да. Да ты просто Филипп, вот и все. Что ты, получилось сделать или нет? Пару попыточек было шикарных. Это что я перегляю. Дякую. Я очко жало минуты три, блин. Так ты только начал прыгать, или что? Ладно. Давай на исход. Батарея, Влад. Край. Я просто нажав на нього, понял? Де? Як? Я не бачив. Сперся на локоть, просто як лежав. Так заболів. Снимай. Снимай. Короче, я разбил камеру. Бачите запчасти. Мы попытаемся ее исправить, она вроде работает, но корпус разлетелся. Здесь фокус есть? Конечно, есть. Чугалин. Скифта яка з**ла, такая жовтая, как Марик. Опять разнервничався жестко, ну типа, как вы любите, конечно, цей экшен, драма, как Томиш сказал. И получается, не знаю из-за чего, через то, что, наверное, ударил ногу и, ну так, нервы типа, на напряжение, что каждый раз приходится типа бороться с страхом. Кожну попытку треба боротися за своїм страхом. Ти просто якби дискомфорт, а це, типу, чувствуєш щось не так, і ти маєш його перебороти і пригнути. Через то нерви так, ну, на пределі, і від того я не видержав і зірвався вже. І побив, коротше, чувачок камеру. Ну так буває. Камеру будемо справляти. Бачите? Дурачок, ну що сказати? Або купимо нову. Серій, що ти скажеш по цьому поводу? Попытки были хорошие, но зірвався, бо последняя попытка была неудачна, Владик впав, вдарив ногу. Це було боляче, і він зірвався і просто вибив в мене камеру з рук, і вона впала і побилася. Да. Ну, нервний трохи чоловік. Здомно курить. Ідемо далі.